Президенту Німеччини не подобаються німці, які схвалюють політику Росії. Йоахім Гаук переконує, його співвітчизники просто не знайомі з реаліями російського життя і бояться бути втягнутими у цей конфлікт. Подробиці розкаже оглядач Deutsche Welle Наталія Неділько. Президента ФРН Йоахима Гаука дивують німці, які з розумінням ставляться до політики Володимира Путіна щодо України. На його думку, це можуть робити лише ті, хто мало знає про Росію. В інтерв'ю німецькому телеканалу він сказав, що якби в Німеччині більше повідомлялося про російські реалії, а саме про правову нестабільність, ставлення до меншин, порушення міжнародного права та прав людини, проблеми зі свободою слова, то німці інакше б оцінювали цю ситуацію. Гаук також не виключив, що німці певною мірою побоюються бути втягнутими в російсько-український конфлікт. Водночас, за словами президента ФРН, німецький уряд обрав правильний шлях, зайнявши дуже активну позицію посередника. Об'єднавши зусилля з Парижем, офіційний Берлін здійснює значний тиск на партнерів у переговорах. Як наголосив Гаук, уряд Німеччини щодня докладає зусилля до врегулювання конфлікту, хоч події не розгортаються безпосередньо біля кордонів ФРН. Як повідомлялося, за даними червневих опитувань, майже 90% німців вважали, що міжнародна спільнота має й надалі підтримувати діалог з Росією. Лише 9% опитаних поділяли думку, що Москву потрібно ізолювати настільки, наскільки це лише можливо. При цьому 3/4 сказали, що не можуть довіряти Росії, але 21% німців і досі сприймають Москву як вартого довіри партнера.